20 червня християни відзначають День Святої Трійці. У народі ще його називають зеленими святками. В українській традиції прийнято було зазвичай готуватися до святкування. Господині наводили порядок і вистилали підлогу гілками дерев, травою та квітами. Вважається, що таким чином цілющі сили природи допоможуть залишатися здоровими і міцними протягом року. Ну а якою картиною порадує нас в цей день природа, я розповім у найближчі декілька хвилин. З вами Олеся Вайнер та прогноз погоди. У неділю середньоденна температура по країні не зазнає змін і становитиме плюс 26 градусів. А от картина на небі трохи відрізнятиметься, хмари знову почнуть відвоювати свої позиції. Втім, де-інде небо схил залишатиметься чистим. На півдні і заході можливі дощі. Що ж, роздивимося синоптичну картину детальніше по кожному регіону. У центральних областях температура в нічну годину становитиме плюс 18, плюс 20. Близько опівдня повітря прогріється до 26-27 градусів вище нуля. Тут переважатиме мінлива хмарність. Ясним небо буде лише у Полтаві в першій половині доби та у Черкасах ввечері. На півдні країни вночі на термометрах можна побачити від 17 до 19 градусів тепла, вдень від 25 до 28 з позначкою плюс. На більшості території небосхил буде чистим, вранці у Херсоні та Одесі пройде дрібний дощик, а по обіді накрапатиме в Сімферополі. 20 червня День міста відзначають у Моршині. Унікальний курорт, розташований в мальовничому Прикарпатті і славиться далеко за межами України. А от перший курортний сезон відкрився у далекому 1880 році. Він називався «Лікування мінеральними водами та грязями». Саме тоді в Моршин починають приїжджати на оздоровлення люди з різних куточків Європи. Що ж, від душі вітаємо мешканців зі святом і бажаємо процвітання вашому місту. А ми продовжуємо знайомитись з прогнозами синоптиків. На заході в нічні часи термометри покажуть 15-17 градусів вище нуля, в день повітря прогріється до 23-27, також тепла. Доба розпочнеться під чистим небосхилом, але вранці на ньому почнуть збиратися хмари. Після обіду в Івано-Франківську дощитиме. У північних областях вночі передбачається плюс 16, плюс 19. В день температура коливатиметься від 27 до 28 градусів тепла. Погода здебільшого буде ясною. Хмари завітають до Чернігова по обіді і до Житомира вже ввечері. На сході нічна температура складе 17-21 градус з позначкою плюс, денна 24-28 також вище нуля. Ще на світанку небо звільниться від хмар. Вони з'являться знов тільки у Харкові наприкінці дня. Опади прогнозуються лише у Бердянську вночі. Ще два чудових свята ми відзначаємо 20 червня – День батька і День медичного працівника в Україні. Думаю, ви погодитесь, і ті інші відіграють величезну роль в житті кожного з нас. Тож, зі святом, дорогі, щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя, миру та злагоди. А мені саме час познайомити вас з прогнозами для інших областей Східного регіону. На Луганщині у півночі термометри покажуть 17-18 градусів тепла, у півдні – плюс 28, плюс 29. Протягом всієї доби небо залишатиметься чистим і хмари не зіпсують цієї картини. Лише в Алчевську у досвітній час буде похмуро. На Донеччині в досвітній час топчуки термометрів коливатимуться від 18 до 21 градусу тепла, в день від 28 до 29 з позначкою плюс. На більшості території хмарність спостерігатиметься виключно вночі, і тільки у Донецьку буде похмуро ще й в обід. У Дніпропетровській області у півночі на термометрах можна побачити 17-18 градусів вище нуля, а у півдні 26-27 також тепла. Весь час небосхил буде вкритий хмарами, але ввечері розпогодиться. У Кривому Розі в першій половині доби дощитиме. І наостанок, як завжди, прогнози для столиці нашої країни. У Києві температурні показники коливатимуться від плюс 19 до плюс 27 градусів. Вночі та вранці небо буде ясним, близько опівдні воно вкриться хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Ось таку погоду обіцяють нам синоптики у неділю 20 червня. Доброго всім настрою, відмінного самопочуття. Хай усмішка частіше з'являється на вашому обличчі. І день буде щасливим і вдалим. До нової зустрічі!